Сьогодні біля оперного театру почали демонтовувати фонтан. Зараз довкола встановлюють огорожу. Потім за допомогою спецтехніки розбиратимуть чашу старого водограю, аби на його місці облаштувати так званий сухий. Окрім фонтану, реконструюють усю площу перед оперою. Такий новий формат фонтану, коли є можливість взимку його відключити і використовувати просто як мощення площу для різного роду подій. Тут виникне фонтан, струмені якого будуть грати як своєрідний еквалайзер, тобто може навіть бути такі елементи перформансу, суміченого музики і фонтану, коли ці речі будуть доповнювати одна одну. Тут є візуалізації, так? Вона за рахунок таких художніх елементів, по суті, сама форма площі на сьогодні і є десь от в образі скрипки, буде просто сам фонтан, струмені фонтану у вигляді такого грифу посередині простою мінімалістичною формою, як це можна бачити в містах Західної Європи, символізовано позначати цей рух в напрямку головного входу. Тут замостять нову плитку, висадять більше рослин і поставлять лавочки. Усі роботи фінансує благодійний фонд «Сокар Благо». Приблизно 1,5 мільйона доларів передбачає цей проект. При будівництві виникають якісь додаткові витрати. Але, думаю, ми вкладемося в цей бюджет. І, думаю, осінню ми завершимо цей проект. На демонтаж існуючого фонтану з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Його розбиратимуть близько тижня. Старий фонтан стараємося максимально неушкодженим його демонтувати, для того, щоб була можливість з нього використати його і спорудити в іншому місці. Так, основний варіант, який розглядається, це передача Старійському парку, щоб там провести роботи або по будівництво навколо фонтану там існуючого або будівництво якогось нового фонтану. Цей фонтан біля Львівської опери працював більше 10 років, від 2008 року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.